Перетворення нових речей на раритет – не просто мистецтво. Така справа може перетворитися на прибутковий бізнес. Наприклад, мешканець Нью-Йорка переробив новий автомобіль марки «Хаммер» на середньовічну карету і впріг у неї коней. Моя карета – уособлення американської тенденції. Чим більше, тим краще. Я хотів показати, що якщо ми не змінимо спосіб життя, така картина неминуча. На створення сучасної карети майстер витратив 20 тисяч доларів та 1,5 роки. Всередині авто оснащене, за останнім словом, техніки. Телевізори в спинках сидінь, відео та аудіосистеми, хромований інтер'єр. Утім, це не головне, каже майстер. Для того, щоб усі ці речі працювали, ми маємо винайти альтернативні джерела енергії. Інакше нам дійсно доведеться запрягати у наші авто коней. Таке авто єдине в Нью-Йорку, і винахідник радо здає його в оренду і навіть організовує групові тури. Охочих покататися безліч, клієнти кажуть, 50 доларів – небагато за можливість опинитися в точці між минулим, теперішнім та можливим майбутнім.